Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії для вас працюють ведучі Максим Калінчук та сурдоперекладачка Людмила Добровіна. 30 квітня в Чернівецькій області лабораторно підтвердили 96 нових випадків інфікування COVID-19. Найстаршому хворому 83 роки, наймолодшому – півтора місяця. Про це Суспільному Буковина сказала директорка департаменту комунікації Чернівецької ОДА Вікторія Гатрич. Серед хворих – 17 контактних осіб, 9 пацієнтів з пневмонією, 70 мали підозру на інфікування. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 1667 випадків зараження COVID-19. 123 людини одужали, 45 померли. Найбільше випадків у місті Чернівці, а також у Глибоцькому та Сторожинецькому районах. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах. За останню добу в Чернівецькій області померли 5 пацієнтів з лабораторно підтвердженим COVID-19 та підозрою на коронавірусну інфекцію. З підтвердженим COVID-19 померли 2 чоловіків 82 та 67 років. В одного з них була двобічна пневмонія, в іншого – ниркова недостатність. Також з підтвердженим COVID померла 59-річна жінка, в якої був цукровий діабет. З підозрою на COVID померли 2 жінки 69 та 43 років. Останньою був цукровий діабет та ішемія. Мічна хвороба серця. У 285 медпрацівників Чернівецької області лабораторно підтвердили інфікування COVID-19. Це дані за 30 квітня. Про це Суспільному Буковина сказав директор департаменту охорони здоров'я ОДА Олег Чорний. Найбільше випадків підтвердили у працівників Хотинської районної лікарні, обласної клінічної лікарні та центру екстреної медичної допомоги. Приблизно половина медпрацівників інфікувались під час роботи. Пересувні сцени замість масових заходів до Дня Незалежності, анкети про самопочуття та відкриті парки. В Ізраїлі та Чехії послаблюють карантин. Як це відбувається, ми запитали у чернівчан, які зараз там перебувають. В Ізраїлі частково відновили роботу транспорту та дозволили роботу непродовольчих магазинів всередині квітня, розповідає Тетяна Шевчик. Ці міри повинні були бути експериментальними і вводились на 2 тижні. Но уже по окончанию недели эксперимента приняло решение, заседало правительство, на котором принялось решение, что откроются магазины, неважно какого профиля, раздельные магазины, которые стоят вот раздельно, магазины в торговых центрах открытого типа. Кав'ярні продовжують працювати лише на виніс, втім відновили роботу салони краси, каже Тетяна. По окончанню процедури їх обов'язали підписати определенний бланк. І що, під свою відповідальність я заявляю, що я не заболівший, я не носитель вірусу, у мене немає кашлю, не наблюдається температура. 28 квітня в Ізраїлі відзначали День Незалежності. Масові заходи заборонили, а святкування провели. У нас передвигалась така мобільна сцена і такий міні-концерт. Заїжджали в кожен двор з флагами ізраїльськими. Значить, люди на балкони виходили, махали, танцювали, пєли. В багатьох містах пройшли салюти, звичайні для цього праздника. Розрішили авіапарад. Но исключительно над больницами, большими больницами Израиля, как бы в знак поддержки медработников. 4 травня запрацюють садочки та молодша школа. Водночас парки та дитячі майданчики ще закриті. Открыли уже и зоопарки. Разрешили ездить на рыбалку. Природа, хорошо, даже разрешили без маски. У Чехії вже відкрили парки, частково магазини та фітнес-центри. Напередодні уряд оприлюднив план виходу з карантину з 5 етапів. Все йде в даний момент не по плану, так як кількість новозаражених не таке велике, як предполагалось изначально, всі вот ці етапи вони намного ускорились. Тобто, другими словами, все, що було наплановано, наприклад, на середину мая, вже зараз відкривається, вже зараз починає функціонувати. Дмитро каже, дозволили збиратися разом до 10 людей та відкрили кордони. Однак після повернення за кордону треба зробити тест на COVID-19 або самоізолюватися на 2 тижні. Тест має оплачувати іменно сам чоловік. Ціна дуже різна, з різних істочників я слышав різну ціну, але в середньому від 50 до 100 євро. Вони чекають результатів вот цих перших шагів по смягченню карантину. Они сейчас много чего разрешили, много чего смягчили и посмотрят через неделю-две, не повысилось ли количество новых зараженных.
Учні та студенти навчальні заклади поки не відвідують. Одному з батьків, які мають дітей до 13 років, сплачують 80% зарплатні, аби мали змогу залишатися вдома, каже Дмитро. Ірина Капуш, Назар Шевченко, новини на Суспільному. Відпрацьовують техніку з плавання у ванні та тренуються через відеоконференції. Як чернівецькі спортсмени займаються під час карантину, дивіться у сюжеті. Потім я роблю випад. Андрій Чебин 3 роки займається фехтуванням. Через карантин змагання перенесли, а заняття в залі скасували. Нині тренуються вдома. Ще до карантину у нас мало бути 21 березня. Ми мали їхати в Польщу на змагання, але їх теж відмінили. І зараз мали в квітні їхати в Київ. Перед виходом на карантин нам тренери дали, щоб ми зранку робили 7 хвилин, ну так 7 минутку, і вечором. Вдома Андрій має дошку для відпрацювання вправ з рапірою, однак не всі може виконувати самостійно. Краще, щоб був зал, тренер, ну, щоб було з ким відпрацьовувати, щоб можна було щось нове. Ну, бо нам от на тренуваннях нам, от ми от робимо, от як я зараз вдома, 7 хвилин, ну, ми бігаємо там, і потім нам тренер дає, наприклад, тему, наприклад, 2 переноси, перевод, випад, защита, ответ. І а дома немає з ким, бо то, що там треба, щоб і інший теж колов це. Вікторія Огородова відпрацьовує техніку швидкості роботи рук, тренуючись вдома у ванні. Каже, готується до чемпіонату України з плавання, тому не припиняє заняття. Вправи із загального фізичного навантаження проводить онлайн з тренером. Я спочатку розминаю, розігріваю тіло, потім я роблю розтягуючі рухи, розтягую ноги, руки. Улюблене завдання – це брати полотенце і розкручувати руки, отак назад розкрутувати, розтягувати плечі. Тренерка з плавання Людмила Сідлецька під час карантину проводить онлайн-заняття. Діти надсилають їй відео домашніх тренувань. Через відеоконференцію працюють над помилками. Для того, щоб діти згруповувалися, ми прийняли таке рішення, що зранку у нас буде кожного дня зарядка 8:30 на хвилин 15-20, для того, щоб збадріться, рано встати. І ввечері в нас будуть теоретичні або практичні заняття. Фізична активність, тим більше, вона має бути під наглядом тренера обов'язково, тому що це набуті навики. І якщо дитина виконує неправильно ці навики, вони запам'ятовуються. Я займаюся спортом на карантині кожен день. От зараз я розминаюся і буду бігати. Зараз я розминаю ноги, щоб не було ніяких травм. Єгор Киселиця за 3 роки виграв майже 20 боїв з боксу. До карантину щодня займався по 2 години в спортзалі. Зараз бігає на стадіоні та тренується вдома. Дуже маленьке місце в кімнаті, трохи не вистачає місця. А так, супротивник є, з татом стою, спарингую. Але, ну, понятно, що він не на всю силу. Трохи цього теж не вистачає, щоб був такий, як я, десь опонент. З 13 березня у Чернівцях призупинили роботу спортклубів та басейнів. Пізніше в Україні посилили карантин і заборонили перебувати на спортивних майданчиках. Обмеження триватимуть щонайменше до 11 травня. Христина Тимофійчук, Антон Романюк. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. До зустрічі в ефірі.